Вітаю усіх, хто до нас приєднався. До вашої уваги новини. На Тернопільщині тривають військові збори. Учора 150 військовозобов'язаних прибули на навчання з територіальної оборони. Участь у них беруть військові з 6 районів області, розповів командир бригади територіальної оборони області полковник Олег Дідіченко. За його словами, інструктори проводять навчання з тактичної, інженерної, військово-медичної та вогневої підготовки у навчальному центрі в Білій, поблизу Тернополя. Як це відбувається, бачив Богдан Боденчук. Військовозобов'язані прибули в навчальний центр о 11-й годині. Далі відбули шикування та інструктаж, який провів командир бригади територіальної оборони Тернопільської області полковник Олег Дідіченко. Навчання відбуваються на 5 локаціях. На одній із них відбувається вогнева підготовка. Її проходить військовозобов'язаний з села Ковалівка Монастирського району Володимир Колодніцький. Три попадання – 9, 10 і 6. Частіше би так, щоб відновлювати, як то кажеться, ці навики стрільби. Це навчальна точка «Мобільний блокпост». На ній проходить навчання військовозобов'язаний Микола Карпінський з села Колодне з Барайського району. Чоловік працює будівельником, участь у навчаннях бере вдруге. Ми навчалися зупиняти машину, перевіряти документи, чи є в машині заборонені вибухові предмети, вибухівка. На навчальній точці з військово-медичної підготовки капітан медичної служби Василь Зарівний показує учасникам навчання, як робити непрямий масаж серця. Якщо ми будемо всією масою корпусу тіла, робимо нажимання. Частота – це 100 нажимань за одну хвилину. Також військовозобов'язані навчаються, як правильно накладати джгут натівського зразка. Капітан медичної служби Василь Зарівний перевіряє, чи правильно виконав завдання військовозобов'язаний 23-річний Степан Ромусик. Накласти джгут потрібно за 15 секунд. От пульсу я не відчуваю. Всі бачите, рука поблідніла. Значить, джгут накладений правильно. В будь-якому випадку ми не можемо бути застраховані, тобто це не тільки в військових ситуаціях, може зустрітися в повсякденному житті, тобто особливо водіїв часто трапляються випадки, і ми не знаємо, коли нам це знадобиться, тому в будь-якому випадку потрібно вивчати це і потрібно знати. На навчальній точці інструктор Володимир Герцина показує 32-річному Віталію Адамєву із Бережан, як потрібно діяти на охоронних об'єктах. Проходили навчання по територіальній обороні, навчилися охороняти такі важливі об'єкти, як адмінбудинки, міські ради, навчилися, як займати правильні позиції, щоб охороняти їх і не допускати захвату. Ми відпрацьовуємо тактичні навики, тобто аналіз самого важливого об'єкту, розрахунок сил і засобів, які наявні в нашому підрозділі, для того, щоб виконати певне завдання, поставлене по охороні важливого об'єкту. Командир бригади територіальної оборони Тернопільської області полковник Олег Дідіченко розповів програму навчальних зборів. До цього було проведено роздільне штабне тренування, де офіцери в складі відділення служби вивчили свої функціональні обов'язки, відпрацювали ті документи, які начальник служби, начальник відділу повинен відпрацьовувати під час планування бойових дій, під час управління підрозділами. На другий день у нас було спільне штабне тренування, це вже було тренування в комплексі, це вже працював в цілому штаб бригади, штаб батальйона по виробленню замисла командира бригади. І сьогодні у нас індивідуальна підготовка. Далі нас ще очікують два навчальних дня. Богдан Боденчук, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Вісім дітей за цю добу народилося у Тернополі. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося четверо хлопчиків, повідомила медсестра Марія Іванець. У перинатальному центрі матері і дитини народилось 4 дитини, 3 хлопчики і 1 дівчинка, повідомила акушер Марія Дем'янчук.
45 робіт представили на персональній виставці Миколи Мельника. Акварелі – це пейзажі, натюрморти, портрети, написані у різні роки. На відкритті виставки у Тернопільському художньому музеї побувала Анжела Шова. Він каже, що ти буде підписуєш, дорога, стежка? Мені цікаво придумати фізично. То я... Микола Мельник представив 12 портретів. Цю роботу вважає головною – портрет матері. Микола Мельник показує один з натюрмортів. Земля дихає ароматами ніжних квітів. Розповідає про роботу над ним. От, допустимо, акварелі на папері я починаю, так, запором. Тому що в акварелі не можна фарбу на фарбу накладати, воно не буде вже. Ніж відкладаю, перевожу малюнок інші, знову працюю. І так декілька тут отаких варіантів може викинути 3-4. Розумієте? Так вона складна. Тут білил немає. Тут треба тримати папір чистий. У Тернопільському художньому музеї це вже друга виставка Миколи Мельника. Першу він проводив вже досить давно, в 2008 році, і тоді ми представляли його живопис. В Тернополі досить мало художників, які працюють в техніці акварелі, більше працюють в живопису. Акварель – це досить складна техніка, і вона, Микола Мельник повністю нею оволодів і представляє дуже цікаві роботи. Тернопільський художник Михайло Дербавко, оглянувши виставку, сказав. Ми знаємо таких художників, як Васильківський, Пимоненко, Святославський, Труш, Новаківський та далі, які залишили неповторні зразки для нашого мистецтва. Вони нам рідні, близькі, до цієї плеяди, напевно, належить і Микола, який може залишити для наших потомків оте відчуття рідної батьківщини. Анжела Шова, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Микола Мельник народився у селі Поляна Чернівецької області. Нині проживає у Шляхтинцях поблизу Тернополя. Володіє техніками акварельного та олійного живопису, працює у жанрах портрету, натюрморту та пейзажу. У нього понад 18 персональних виставок, повідомила заступник директора Тернопільського художнього музею Ольга Ваврик. Такими були новини цього випуску. Наступний дивіться о 8:30.